Аутизм, синдром Дауна та ДЦП. Незабаром для дітей та молоді з такими недугами з'явиться соціальний центр. У Хмельницькому вже є два подібні. Щоправда, усю особливу молодь, а її близько тисячі, охопити не в силах. Відтак потреба у ще одному очевидна. Даний центр буде здійснювати як психологічну, так і соціальну допомогу. Також буде можливість займатися з реабілітаційним обладнанням, адже для звичайної дитини або навіть вже молодої людини це є постійне, це є потреба в цьому постійно. Приміщення для майбутнього центру є, гроші на ремонт і більшість обладнання також. Втім, аби повністю реалізувати затіяне, потрібні ще кошти. Наразі проект можна підтримати на сайті Української біржі благодійності. Там розміщена уся документація та план соціального проекту. В ньому має бути кімната для фізичної реабілітації, тобто така кімната ЛФК з різноманітними приладами. В ній мають проводити заняття два реабілітологи професійні. Також це має бути сенсорна кімната, повністю облаштована. Окрім цього, у центрі облаштують кімнату арт-терапії, кабінети психолога, логопеда, масажиста та дефектолога, а також соляну кімнату. Передбачається, що соціальний центр прийматиме близько сотні особливої молоді у місяць. Заплановано за графіком, що 1 червня або в перших числах червня ми зможемо вже розпочати роботу центру. Чи це буде повноцінний початок, чи це буде частковий запуск центру, це буде видно вже ближче до цієї дати, але все-таки орієнтуємося на початок червня. Для особливої молоді соціальний центр буде безкоштовним. Щоправда, кажуть волонтери, аби заклад запрацював, залишилося зібрати близько 50 тисяч гривень. Відтак без допомоги містян не обійтися. Проект «Особлива допомога особливим дітям» можна підтримати онлайн на сайті Української біржі благодійності або ж звернутися до благодійного фонду «Карітас», що на Зарічанській. Тетяна Кукуріка, Володимир Якімцов, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».